того, я хочу сказати, назви твору, вони якби розкривають сутність. Но мені це абсолютно не цікаво. От назовите так, іначе, назови по-другому. І я где читав, що Мунк, я думаю, мостак, він давав твори на виставу, він говорив, називайте як хочеться. І який він сам писав, там, Крик, я думаю, називайте як хочеться, і навіть мені це не цікаво. І мені не цікаво сама назва, мені цікаво його мислення, цей твор, який якби притягує. Це твор для мене, це твор якби кінця 20-го століття, початку 21-го, де він бачить у дисгармонії і гармонії. Він бачить і добро, і зло, і що хочеться. Він любить цей антикваріат життя. То есть, ну что такое антиквариат? Для меня это то, что уже має самокоштовність, потом это старое. Коли заходиш в його майстерню, то ви таке відчування, як ви зайшли, ви потрапляєте в саму картину. Бо от то, що на полотні, то у його під ногами. Це старі речі, старі біноклі, старі там, немовірно що. І ти переступаєш, і йдеш до цієї картини, якби картина з підлоги, тої, що його під ногами, йде зовсім другим, не просто хаотично, а вже осмисленне. І це, звісно, це чудовно, бо він працює, коли нас вчили в академії, до коміта, від общого к частному, на самой справе есть такая метода. Но у Филонова метода была, наоборот, от дробной детали до огульной. Потому что так наитяжей, когда ты идешь от деталей и зробить цельную картину, это не так просто. Саша идет это. И он вяжет, и он ведает, что хочет, но он вяжет миллиметр за миллиметром, далее постирает, и далее, он ведает, что будет. Вот это цельне в його есть уже задумано, але не до кінця. Коли б у мастака було задумано, як робити від початку до кінця, це було б не цікаво. Тим-то і сутність мистецтва, що я починаю, але я не ведаю, як закінчу. Ця тайна завжди, так сказати, на руку. І не зовсім, звісно, до сподоби нашим академістам. До речі, я не ведаю, чи є у Національному музеї хоч один твор Саши, але я ведаю, що зав'яжуть два.